Швидше за все, один з варіантів розглядається, що там проводяться ремонтні роботи і дуже багато щебню. І оскільки на зустріч рухався автомобіль на високій швидкості, всі водії знають, що таке часто трапляється, вилітає з-під колеса камінчик і потрапляє в скло. Скло не було пробите наскрізь, не було знайдено жодних куль чи гільз, які могли би свідчити про те, що це був здійснений постріл. Крім того, у своїх показах, свідченнях працівникам поліції ні водій, ні пасажири не дали жодної інформації, яка могла б засвідчити, що це був вчинений постріл. Проводиться перевірка. В рамках цієї перевірки призначена експертиза, яка дозволить встановити, яким чином це скло могло отримати саме таке пошкодження.